Мінімум конкретики на рівні офіційних заяв, максимум кулуарних розмов та відсутність розуміння, як далі складеться співпраця із головним кредитором. Усе це про переговори України із Міжнародним валютним фондом. Чому навколо останнього візиту місії стільки таємничості і чого чекати далі, запитаємо у кандидата економічних наук Володимира Власюка. Вітаю вас у нашій студії. Уже зрозуміло, що Україна не виконує цю програму співпраці, яку підписано у 2015 році ІФФ. Із інсайдерських джерел відомо, що розглядають можливість переходу на програму «Стендбай». У чому різниця і навколо чого точиться дискусія? Ну, «Стендбай» – це краще, тому що попередній рейтинг – це був такий характеризований як переддефолтний. «Стендбай» – це кращий рейтинг для програми співпраці. Стендбай, як правило, дають на етапі, коли країна вже пережила якісь такі макроекономічні основні проблемні питання, там гіперінфляція, наприклад, і коли вона вже начебто готова для того, щоб почати якесь там зростання, впевнене. Зараз, коли перейшли на стендбай, отак оцінили Україну. Однак тут є багато питань, які стосуються взагалі стану української економіки. Але якщо говорити, над чим точаться основні дискусії, ну, зрозуміло, це ціна на газ. Тому що, наприклад, для промисловості ціна на газ кілька разів піднімалась. Вона піднялася вже до 14-14,5 тисяч приблизно гривень за тисячу кубів. Населення ж близько 7 тисяч. А згідно підходів, які були узгоджені з Міжнародним валютним фондом, ціна має бути одна для населення і для промисловості. В принципі, ідея зрозуміла, тільки питання в тому, якою має бути ця ціна. Тому ви розумієте, зараз в цей час підняти ціну – це буде питання. От в кінці серпня Володимир Гройсман вперше почав публічно говорити про те, що ціна на газ буде піднята. Пізніше, через буквально ще у вересні, міністр Рева заявляє про те, що Україна не підвищитиме ціну на газ, якщо не буде досягнуто домовленостей з МВФ. І тоді начебто вже все виглядало на те, що траншу цього до кінця року в 2 мільярди не буде. Натомість з'являється заступник голови НБУ Олег Чурій, і він заявляє, що ми цілком можемо отримати транш МВФ у цьому році. То це свідчить про якусь таку нестабільність у переговорах, чи як це пояснити? Ну, можливо, це свідчить про якусь нескоординованість, але ви правильно говорите. Наприклад, я б це розцінював як невпевненість в отриманні цього траншу. Хоч я взагалі вважаю, що вони дадуть транш. Хоча б дадуть для того, що Україні треба віддавати кошти. Тобто ті ж, які вони позичили, треба віддавати. Це вже мотивація для того, щоб цей транш дати. Вже і так занадто багато вклав Україну і зацікавлений в її платоспроможності. Це відносне питання. Якщо порівняти з іншими країнами, він ще вклав більше. Тільки інші країни своєчасно цю програму згорнули і почали розвиток економічний. А Україна все ніяк не може до цього дійти. І от це якраз в цьому ключове питання. Якщо взагалі говорити про останню програму, це ж 17,5 мільярдів було намічено, десь так сума приблизно, остання програма із МВФ. З неї ми вибрали лише більше 9, 9,5, щось біля цього. Але МВФ прекрасно розуміє, що Україна знаходиться в такому стані, коли гроші МВФ Україні дуже потрібно. Щоб, скажімо, не було популізму, то зараз ще потрібен кредит МВФ, чи не потрібен? Потрібен, на жаль, потрібен, оскільки це самі дешеві все-таки кошти. Але інше питання, чому у нас такий стан, що ми без коштів МВФ не можемо обійтись, це вимагає іншої дискусії, іншого осмислення. Ну, причина в тому, що ми не запустили ті внутрішні процеси, без яких нічого не буде працювати, і зовнішнє запозичення також. Дивіться, в нас наступний рік доволі непростий, бо це і пік валютних виплат за держборгом – 8,3 мільярди доларів, про які хіба лінивий не говорив. І, окрім того, в нас в 2019-му вибори – і парламентські, і президентські. Скільки треба фінансового ресурсу, щоб пройти той передвиборчий і виборчий періоди без удару по макростабільності? Ресурс якого? Валютного? Валютного ресурсу. Ну, це питання дуже цікаве, скажімо, і таке. Я вам скажу наступне. Вже ж є проєкт бюджету на наступний рік. Ну так. І тут така цікава ситуація вимальовується. В наступному році у нас прогнозується дуже великий дефіцит сальда поточних операцій. Це баланс зовнішньої торгівлі. Що віддавати треба в доларах. Я б зразу би казав, що треба борг весь розділяти обов'язково на зовнішній і внутрішній. Той, який внутрішній, обслуговується в гривні, я там особливих проблем не бачу. Тому що гривня, ми самі її випускаємо, емітуємо, і там завжди держава розбереться з цією гривнею. Інша справа – зовнішній борг, який дійсно є ризикованим.
Для того, щоб віддати ці кошти в доларах, їх же треба заробити. Як ти їх отримаєш? Ну тут є два варіанти. Або зовнішня допомога, або експортуй, заробляй. Ні, не інвестиції, а експортні і імпортні операції. Якщо ти експортуєш, тобі заходить валюта. Ну так, так. Так, якщо при зовнішній торгівлі в тебе мінус, наприклад, в наступному році прогнозується, що в нас імпорт перевищить експорт на 11,5 мільярдів доларів. Тобто баланс буде мінус 11,5 мільярдів доларів. В цьому році ми десь виходимо, мені здається, мільярдів на 7, на 8. Тому що по результатах 8 місяців у нас було мінус там, 6 мільярдів доларів. Отже, зовнішня торгівля, баланс буде відтягувати дуже велику суму. І обслуговування боргів, про яке ми кажемо, також вимагає великої суми, яку ми маємо виплатити. У мене питання просте, звідки ми візьмемо валюту? Ви правильно сказали, валюта може заходити з інвестиціями, портфельними і капітальними інвестиціями. Но у нас немає на сьогодні інвестиційного клімату, який масово сприяє заходженню інвестицій. От у нас норма накопичення капіталу була мінімальна в першому кварталі цього року, склала 12%, який показує цей процес. Тому, щоб погасити оці розриви, які будуть, очевидно, ну, мені здається, 1,9-2 мільярди доларів буде замало, треба ще більше. От чому говорять про іншу програму співпраці з МВФ, яка має нас в цій ситуації якось підтримати. Однак, поки в нас не працює наша економіка, наше поле для маневру все звужується, звужується, звужується. Тобто, таким чином, коли ми беремо кредити, щоб погасити ті кредити, які є, це один з видів такої фінансової піраміди. Це яскрава історія, але вона не довга історія. Тому саме наступний рік є таким досить тривожним в цьому плані. От і з приводу проєкту держбюджету на 19-й, там середньорічний курс 28 гривень і 20 копійок за долар, при тому, що на кінець цього року у цьому бюджеті курс 30,1. При тому, ну, зважаючи на пік виплат за державним боргом, зважаючи на вибори і на песимістичні настрої і бізнесу, і населення, судячи з усього, це уряд закладає завідомо хибний, неправдивий показник? Ну, це ж питання. Мені здається, не 28, тому 29, щось з половиною, ну, таке здається. Ну, тобто, середній курс закладений вищий, ніж в цьому році. Однак, зрештою, щоб тримати цей курс, це треба достатньо золотовалютних резервів, наприклад, щоб його підтримувати. Або ж позитивне сальдо торгових операцій, про що ми говорили. Оскільки в нас очікується дефіцит доларової маси, знову ж в силу тих двох причин, про які я сказав зараз, тримати курс на цьому рівні, коли буде такий попит на валюту, це буде дуже складно. Тому можна сказати, що 29 там, і 4, і 5, ви сказали 28, перевірив це таке питання. Ну, це, я думаю, що тримати цей курс при цьому рівні золотовалютних резервів і при тому, знову ж, негативному торговельному балансі буде дуже складно. В медіапросторі подейкують, що перед тим, як дати гроші, МВФ хоче побачити остаточну версію держбюджету. Це має сенс? Ну, для кого? Для МВФ, очевидно, має. Йому треба дивитися, чи немає там дефіциту бюджету занадто великого. Також, очевидно, він формально дивиться на здатність, скажімо, цього бюджету обслуговувати зовнішній борг. Він дивиться на рівень монетизації, який він вимагає, субсидії і так далі. Тому для МВФ це має свій сенс. Ну, скажімо, у нас це виходить так, що така одна з самих серйозних експертних установ, який робить експертизу нашого державного бюджету. Питання, чи воно має сенс для нас? Звичайно, об'єктивно, для нашої свободи в економічної політики треба було, щоб нам не треба було узгоджувати, наприклад, наші бюджети з такою поважною організацією, як МВФ. Тому що, наприклад, якщо ми уявимо собі, що ми хочемо розвиватися, моя точка зору і багатьох економістів, нам треба було б додати статті, які фінансують різні економічні державні програми, економічні видатки. А це збільшує взагалі видаткову частину бюджету і може призводити до дефіциту. З моєї точки зору, дефіцит не страшний, але МВФ якраз може бути опонентом такої позиції. Тобто, з точки зору без популізму транш треба, а з точки зору без популізму ціну на газ підвищувати треба? Я думаю, що при тому балансу газу, який є в Україні, знову це ж окреме питання для розмови, ну, дві третини ми виробляємо. Мені здається, при такому підвищенні цін на газ, Нафтогаз мав би значно наростити видобутки газу українського. Тому ціна має бути одна, без популізму, що для населення, що для промисловості, щоб не було зловживань. Однак ця ціна, наприклад, з моєї точки зору, не може бути 14. І не може примінятися до України в чистому виді хаб Дюссельдорф плюс доставка в Україну. Ну, хай буде хаб Дюссельдорф, як мінімум, але мінус доставка в Україну. Враховуючи дві третини нашого газу, наша ціна на газ не повинна була бути такою. Нехай вона буде 7.
Нехай може бути 8, але не 14. Тому якраз це питання, що Україна, маючи свої запаси газу, вона має якби об'єктивні переваги для своєї економіки. Ну ми це не використовуємо, тому що нам нав'язано, чи ми погодились на ту формулу, яка для України не зовсім доречна. Ну і на сам кінець, чи знайде напередодні виборів наш політичний істеблішмент політичну волю, аби поставити на перше місце економічний інтерес, а не популістський, не електоральний? Я думаю, що, на жаль, до виборів вже цього не трапиться. Я спостерігаю за командами і за програмами, які є. Ну, чесно кажучи, поки що немає викристалізованої серйозної економічної програми. Навряд чи щось поміняється до виборів. Але це те, що нам треба зробити. Дякую вам за розмову про співпрацю України з МВФ та фінансову ситуацію у нашій державі. Говорили із кандидатом економічних наук Володимиром Власюком. На цьому наразі все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.net.ua та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся із першим діловим.